Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм чистим, святим, славним апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих апостолів Твоїх. Амінь». З Євангелії від Матея. Одного разу, почувши у в'язниці про діла Христові, Іван через своїх учнів послав спитати його: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Івана про те, що чуєте і бачите. Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. І щасливий, хто через мене не спіткнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви прийшли дивитися в пустиню? Чи на тростину, яку колише вітер? На що ви вийшли дивитися? Чи на чоловіка, одягненого в м'яку одежу? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах. Чого ж тоді ви вийшли? Бачите пророка? Так, кажу вам, більше, як пророка. Це той, про якого написано: ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Івана Хрестителя, однак найменший у Царстві Небеснім більший від нього. Від часів Івана Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає». Сьогоднішнє Євангеліє неначе складається з двох частин. В першій частині ми чуємо про Йоанна, який є у в'язниці, який має свої сумніви, який очікував і проголошував одного Месію, а те, що бачить, те, що чує, неначе не відповідало цьому сильному духові пророків, який говорив, що Месія мав би прийти з великою потугою, з великою силою. І коли ми думаємо про силу, вважаємо, що хтось має бути майже прикласти насилля над людиною, змусити щось робити. А тут ми бачимо покірного, тихого Ісуса, який проповідує. Є важливим побачити, що Йоанн у своїх сумнівах не залишається сам. Він кличе своїх учнів, ділиться з ними, відсилає їх, очікує від них відповіді. Звісно, в цьому всьому, цій подорожі, в цьому паломництві до Ісуса, від Ісуса, Йоанн застановлюється, що Бог хоче йому сказати. Є пророком, а отже вчиться слухати, запитує Господа про того, ким є Месія. І бачимо в другій частині Євангелії свідчення, свідоцтво, яке Ісус дає про Йоанна Хрестителя. Називає його пророком, називає його аскетом, тобто той, хто не тільки слухає, доносить Слово Боже, але той, хто це Слово Боже намагається втілити до свого життя. Той, хто бореться за це Слово Боже, щоб воно жило у вибраному народі. Той, хто переживає за нього, трудиться, любить його і за нього готовий терпіти. Ось ці два, неначе дві частини однієї Євангелії, два обличчя цього сьогоднішнього уривку. Іван і Ісус, який свідчить про Івана. І Іван, який шукає зрозуміти, ким є Ісус. Господи Ісусе, ми радо слухаємо Твоїх слів, але й ми також постійно в нашій вірі запитуємо себе, ким Ти є для нас, Господи. Будь для нас Господом нашого життя. Навчи нас слухати Твоє Слово і ним жити. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.